лосось та люксові номери, а також кіндери, газети і труси. Чого тільки не забагають зірки у своїх райдерах. Чутки чутками, а от як вони насправді, спитаємо у них самих. Іноземні зірки всім дадуть фору в своїх райдерах. Наші ж мамою клянуться, що в порівнянні з тамтешніми селебріті вони святі і непримхливі. Обходяться тим, що мають. Головне, аби було що поїсти, попити і де поспати. Що є в вашому райдері, дізнавайтеся. Райдер, слава Богу, є. Нічого, мені здається, такого прям супер дивного немає. Ні, в райдері я дуже невимогливий. В мене є в райдері обов'язково, щоб було щось солодке, кава, вода і по можливості бізнес-клас. А от Бейонсе повинен возити тільки кортеж з 10 тонованих мерседесів. А люксове авто Крістіни Агілери, за вимогою райдера зірки, завжди супроводжує поліцейський патруль. Думаєте, то тільки зірки світової величини іномарки полюбляють? Наші теж на будь-чому не поїдуть. Раду, я нікуди навіть не сяду, не виїду. Чому? Ваша величність не може? Ні, знаєте, якщо ти не працюєш від фанеру, якщо ти працюєш і віддаєш на всі 100%, то я вважаю, що кожному артисту повинна якось приділятися якась особлива увага. Який автомобіль повинен вас возити? Обов'язково представительського класу. Тобто в «Жигуль» ви не сядете? Ні, смотри, що роблять. Списку вимог Дженніфер Лопес завжди навушники в діамантах, персональний пляж та обов'язково шкіряне сидіння для унітазу. Та це й не дивно, враховуючи, наскільки застрахована її п'ята точка. А сума то 300 мільйонів доларів. А от Мерая Кері взагалі вимагає сантехніку з золотими кранами. А унітази до її приїзду обов'язково повинні бути нові, щойно встановлені. Ну, якщо в людини гонорар 20 мільйонів доларів, то може золотий унітаз – це якраз нормально. А якщо тобі принципово мати золотий унітаз, то купи собі та й бійся в нього. У гримерці Робі Вільямса організатори концерту повинні встановити японське дерево бонсай, надати особисту масажистку і покласти в холодильник 48 курячих яєць, 16 літрів молока та 24 пончика, і ні на грам менше. А наш Томонатік не скромніший. Ми знайшли його офіційний райдер, і там вказано 30 пляшок води, 6 плиток шоколаду, 6 редбулів і 10 кіндерів. Невже йому ще й сюрпризів бракує? Фагот теж не пасе задніх, вимагає хорошої випивки. 2 літра Джемісона, це 14 забаганки. До чи після концерту? До, звісно. 14. А концерт потім теж був 14. А, да, і пляшка кави. Пляшка кави? Ну, да. Ну, кава, це типу ігристе біле сухе. Іспанське, о, shame on you. А як щодо готельних номерів? Мадонна, наприклад, возить в тури власні меблі. Кеті Перрі вимагає апартаментів рожевого кольору. А в райдері Дженніфер Лопес прописані білі, включаючи меблі, текстиль і шпалери. Наші зірки в кольорах невибагливі, а от в класі ще й як. Люкс, я вважаю люкс. А то мені зверні двох кімнати, тому що меблі побольше, більший чемодан у мене завжди. Костюми, пір'я, все таке. З їжі що обов'язково повинно бути? Лосось, вітра. Так, лосось, обов'язково, я знаєте, розкриваю. Ні-ні-ні, мені прихідливі, лосось, я люблю лосось. Меблі, що такое? Я вас розкусила. Не так то й легко нас обдурити. Ми добре погортали райдери українських артистів і вивели їх на чисту воду. Звісно, до заморських колах їм ще далеко, але пункти доволі цікаві. Вірка Сердючка хоче 100 газет. Руслані подавай президентський люкс, а Олі Поляковій дзеркало не менше, ніж 2,5 метри заввишки. А от позитив з гурту «Время і стекло» взагалі вимагає від організаторів 3 пари трусів. Такі вони, наші знаменитості. Диму без вогню не буває, але ми розвінчуємо плітки про зірок. Нас цікавить тільки правда.